У останніх трьох турах сьогоднішні суперники на двох не здобули жодної перемоги. Миколаїв зараз перебуває на 8-й сходинці турнірної таблиці, сумчани поки 12-ті. Усього між собою команди зіграли 15 матчів. 9 разів перемагали корабели, ще двічі перемагали сумчани, тричі була зафіксована нічия. Різниця м'ячів 22-10 на користь сьогоднішніх господарів матчу. У перші хвилини гри команди тримали м'яч поблизу центру поля. Перший момент виник біля воріт гостей. Запасний голкіпер сумчан Андрій Бубінцов не зміг вибити м'яч, який підхопив Роман Попов. Півзахисник перекинув сферу і над воротарем, і над попередчиною. На кілька хвилин гра знову заспокоїлася. Вболівальники господарів з трибун підказували гравцям. Андрій Ковальов з команди господарів пробивав штрафний, та у ворота не влучив. Ультрас корабелів підтримують свою команду. Андрій Ковальов пройшов лівим флангом, віддав низом на Віктора Берка. Той відкотив м'яча під удар Олегові Дмитренку. Захисники Сум заблокували м'яч. Потім рефері призначив штрафний у бік гостей. Удар цього разу виконував Віктор Берко. Знову вище воріт. Суми зуміли провести свою позиційну атаку, але м'яч після удару колишнього гравця корабелів Сергія Загинайлова ковзнув поруч зі стійкою. На перерву гравці пішли за рахунку 0-0. Ну, я думаю, що, мабуть, скоріше всього, в першому таймі от ці моменти. Я вважаю, що, напевно, скоріш за все, у першому таймі оці моменти, котрі гольові були у нас, коли виручав там воротар, захисник вибивав після удару Дмитренка у кут. Я думаю, що оці моменти потрібно було все-таки реалізовувати. На початку другої половини гри сумчани виконали штрафний удар. Голкіпер миколаївців Денис Старченко відвів загрозу. На 57-й хвилині форвард господарів Сергій Кравченко з кількох метрів влучив у поперечину, а добивання Валерія Рогозинського відбив захисник Сум Сергій Гарашенков рукою. Арбітер з Житомира Павло Дубравець епізод бачив. Червона картка сумчанину і пенальті у їх ворота. Віктор Берко зробив рахунок 1-0 на користь корабелів. Після взяття воріт Руслан Забранський замінив Олександра Горвата на Артема Радченка, а Дмитра Сартину на Богдана Кушніренка. Через три хвилини після виходу останнього сумчани вибили м'яч на половину поля господарів. Ще один колишній гравець корабелів Вадим Яворський віддав точний пас на Антона Савіна, який запалив на табло другу одиничку. 15 хвилин по тому тривала боротьба, аж поки на 90-й хвилині суми залишилися в 9-х. За сутичку з капітаном господарів Станіславом Чучманом рефері вилучив голкіпера Андрія Бубінцова. Останні 4 хвилини через відсутність запасного воротаря рамку гостей захищав захисник Віктор Лиховитько. Польовому гравцю в останній атаці матчу міг забити Владислав Авраменко, але форвард пробив вище воріт. Фінальний свисток зафіксував рахунок 1-1. Сьогодні вийшла бойова гра. Сьогодні вийшла бойова гра. Я вважаю, що зіграли ми на своєму, у силу своїх можливостей, скажімо так. Відносно двох вилучень, мені здається, що суддя все-таки втратив контроль над грою. Тому вийшла, напевно, і така нервова кінцівка гри. Та й увесь другий тайм. Мабуть, якусь роль для нас позитивну зіграло те, що мені, на мій погляд, здається, Миколаїв, напевно, трохи нас недооцінив. Невезіння просто страшне, тому що так не буває. В тих іграх пропустити дома на останніх. Невезіння просто страшне, тому що так не буває. У тих іграх пропустити на останніх секундах з Волинню пропустити. Десь, напевно, це не надає футболістам впевненості. Скоріше за все, якийсь у них трохи мандраж, тому що не залітають реально ті голи, які повинні залітати. Не залітають реально ті голи, які повинні залітати. 27 жовтня Миколаїв зіграє на виїзді проти Дніпра, а Суми того ж дня прийматимуть рух. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.